коли слухав свідчення, зрозумів для себе, добре ми живемо. І як хтось із нас жаліється, що йому тяжко, складно, є люди, яким по правді дуже тяжко і дуже складно. І думка така, як часто ми маловдячні. Прославимо сьогодні Бога за те, що ми маємо від Нього все в наше життя. Маємо мир в серці, маємо що їсти. Ви уявіть, цілий рік вночі не спати, боятися. Бог звільнив нас від цього, Бог зберіг нас від цього, слава Йому. Ми йдемо до молитви, я хотів би перед молитвою одну думку лише лишити, і ми помолимося за потреби. Почитаємо книгу Йова, 23 розділ, декілька текстів. А Йов відповів та й сказав, «Моя мова й сьогодні гірка, тяжче страждання моє за стогнання мої. О, якби то я знав, де я його знайду, то прийшов би до місця його пробування. Я б перед обличчям його свою справу поклав, а уста свої я наповнив би доводами. Розізнав би слова, що мені відповість, і я зрозумів би, що скаже мені. Чи зо мною напрюв він з великою силою стане? О, ні. Тільки б увагу звернув він на мене». Браті і сестри, сьогодні так багато на це уваги, про увагу до мене, про увагу саме до особистості. Не так давно почув таку річ. Хлопець з дівчиною посварилися. Знаєте чому? Тому що вона в соцмережі поставила фотографію, він цього не помітив. І він не поставив лайка. І це час, в якому ми тепер живемо. Все для мене. Увага на мене. Увага на моє життя. Я все роблю для того, щоб себе показати. Розумієте, про що мова? Я прочитав текст. Йов хотів також уваги, але іншої. В час, коли все втратив, коли Бог все забрав, люди прийшли до нього, друзі його не розуміють. Він сам не може все зрозуміти. І якщо оглянути страждання і болі його серця, то найбільше, про що жалів він, найбільше, за чим сумувало його серце, можливо, про це я вже й казав не один раз, чомусь люблю я цю книгу, то це було те, що я Бога не можу знайти. Бог далеко від мене. В той час, коли я все мав, коли всі були зі мною, коли в мене все було, Бог був зі мною. Тепер все Бог забрав. Ще й сам наче десь далеко. Ще й сам не хоче зі мною поговорити. Я так хочу от підійти до нього, сказати йому про все. Я знаю, що він зрозуміє. Я знаю, що він не буде мовчати. Але я не можу його знайти. Написано в Ісаїї за Ісуса Христа, що його голосу чути не було. Він йшов на страждання добровільно. Але пролунали слова з його уст. Боже мій, чому ти мене лишив? Написано, темрява стала кругом. Все стало дуже темно. І найбільше, що боляче стало для Сина Божого, він лишився один. Йому відчутно в душі, страшно, боляче було про те, що він один. Він так хотів, щоб Бог в той час був з ним і звернув увагу на нього. Йов так хотів, щоб Бог звернув увагу на нього в час страждань, увагу на нього, щоб Бог дав йому поміч, щоб Бог дав йому можливість просто поговорити. Браті і сестри, я знаю, що кожен із нас в більшій, меншій вазі проходить щось подібне в житті, коли ми лишаємося одні. Можливо, лишають друзі, можливо, якась ситуація. Я не знаю, як вас. Але коли в цих всіх ситуаціях приходить відчуття, що навіть Бог на тебе увагу не звертає, навіть Бог лишив тебе, навіть Бог не хоче допомогти тобі, це дуже складно. Тому що от хочеться поговорити з ним, от хочеться вилити біль, хочеться сказати, а він наче не чує, наче люди часом кажуть, до стелі молитва і далі не йде.
Що робити в такий час? Текст каже так: жди Господа мовчки. Треба дочекатися. Він обов'язково прийде, він обов'язково зверне увагу. І так зверне, так благословить, так підтримає. Браття, сестри, не знаю, кому сьогодні це так дуже потрібно. Чекай Господа. Можливо, всі люди, які звертають на тебе увагу, всі люди, які вділяють тобі увагу, вони не задовільняють тебе, тому що це мало, цього не вистачає. Ти відчуваєш, що він повинен прийти. Ти відчуваєш, що він має сказати своє слово. І тоді стане легко, тоді стане добре. І я помічав, навіть проблеми лишаються ті самі. Навіть, можливо, і вихід не прийшов, навіть питання не рішилось, але прийшов він, і все заспокоїлось. Прийшов він, і все стало на свої місця. Прийшов він, і ти розумієш, я маю основу. Ти розумієш, я впевнений, я йду за Богом. Браті, сестри, хотів би про це помолитись також, щоб ці тяжкі хвилини, коли ми лишаємося, наче лишаємося одні, коли навколо все темно, як за Христа написано, навколо все стало темно, щоб ми не втратили надії, щоб ми не втратили віри, щоб ми не втратили погляду нашого на нього, на нього, на нього. Навіть коли сонця нема, бувають такі моменти, день-два, ми ж не починаємо думати, що його взагалі не існує. Да? Воно є, хмари просто закрили і все. Так само і Бог, він є, навіть якщо хмари, якщо темно, сіро, він є і він прийде.